Не слухай їх, памкінг-пайчику. Те, що вони кажуть в коментах, що ти тепер схожий на лисичку, це неправда. Це неправда, нормальний у тебе костюмчик. <клес> <клес> так, здоров. Це Гедзь і ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Дивися, що я зробив. Я нафармив собі вовни, нафармив собі дерева, каменю того всього туди-сюди. Розмножив овець і трошечки розширив своє поле. Це все не просто так. Просто так нічого не буває, так-то в принципі взагалі то. Це все для того, щоб я сьогодні, нарешті, зробив собі нормальну, класну, кайфову і велику хату. І давай почнемо це вже робити, прямо, вже прямо відразу. Мені треба буде е, сходів. Не, я не знаю, 16. Може й вистачить, слухай, 20 штучок. Візьмемо з собою матеріали, щоб відразу почати. Я от що переживаю, це те, що мені не вистачить колод самих безпосередньо. Мені треба буде там і звичайний дуб. Але от про колоди, так, коло, колод може не вистачити. Якщо що, то я буду собі добувати більше. І отут, зверху, тут були трохи дерева і всякі штуки, але я собі підрівняв тут приколи. Для того, щоб можна було ем, ну, тут будуватися, щось таке. Але сам будинок почнеться не там, а ось отут. Я трохи поприкидував. Та, та, я поприкидував, як мені це треба буде все робити. Тому, в принципі, я мав би, мабуть, по суті, досить швидко з цим впоратися. Не знаю, як вийде на практиці, але. Та, швидше, ніж. В принципі, імпровізувати з нуля. Я імпровізую в аніме світі е, з нуля, так би мовити. Отак. І отак. Тут буде підйомчик до мого будинку, а отут, в цю сторону, буде. Ну, ще один підйомчик. Але до нього я дійду пізніше. Поки що головний буде оцей. Далі. Раз, два, раз. Два. Тут у мене зверху, здається, верстак. Стоїть. Стоїть. Тоді робимо двері. Три штуки, до речі. Це якраз те, що мені треба на будинок. Ну там ще балкон має бути. Це ми ще пізніше розберемося. Поки що, поки що для початку треба почати, як то кажуть. І отак має бути. Я чую чиїсь кроки, собаки. Не заважайте мені робити будинок, я вас прошу. Фу, задовбали. нє ні, ні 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 ну це клірлі хтось ходить. Фу, ти так ти на набрид мені, Майнкрафт. Своїми оцими Бес. Ні, ти реально не ходи, будь ласка, ти, ти мене страшиш. Я так, за скільки я серій, так буду будувати будинок, якщо від всього буду так лякатися жорстко, га? Окей, тут зверху отак. І отак. І вовна. Давай я ножечки відкладу. Раз, два. З цього боку, по суті, справи так само має бути. Де там моя кайло? Кайло також візьму в руку. І тоді виходить один, два, три. І ось, ось заставляємо вовною. Нє, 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 оперативний початок. Тому що я дуже хочу вже мати класний будинок. Класно в ньому тусуватися, щоб все реально було приємно, прикольно, весело і так далі, тому подібне. Ну і для цього треба поспішити. Так, так. Добренько. І отут тоді також мають, по суті, стояти. Так, тихо. Повідомлення приходить. Не писати мені під час, під час запису. Тут такий розумний, не турбувати. Бам-бам. Бам-бам. Ну добре, тут я три поставив. Має бути. Тобто, чотири мало бути три, ну окей. І тепер оцю приколюшку. А знаєш, що я забув зробити? Я забув зробити собі скло поплавити. Ні, ну що, ну що, ай, що він робить, як він грає? Pumpkin Patch. Ні, у мене є, до речі. О, ні, слухай. А може і не забув, може я й нормальний. Окей. Може все й норм. Може зараз і швидко впораємося. Так, це виходить у нас четвертий блок. І тут з усіх сторін має стояти скло. Так, оцього мені не треба отакого, от щоб воно з'єднувалося з землею не в мою зміну. І далі над оцим. І ще мають стояти блоки вовни. Отак. Пам-пам-пам-пам, пам-пам. Пам-пам, Мені, -пам. слухай, це реально страшно. Мені, мені не вистачить на цей. Бляха, та ні, та як не вистачить. Мені не вистачить колод, мені здається. Це дуже, ні, це дуже погано. Але наді... ну, ні, ну, надіємося на краще все-таки. Все-таки поки що надіємося на краще. Не все так... Ну, не все пропало, одним словом. Далі ось отут. Отаку от штуку. Далі. Отак. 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 Тут двері будуть, по суті. Вовк не ходи задовбав, бо я тебе вб'ю. У мене вже є памкін пачик, мені вже пофіг на всіх, на всіх інших вовків. Я не жартую. Так і. О, так. Чудово. Чудово, класно, круто, приємно, прикольно, весело і так далі тому подібне. Так. З цього боку тут має бути ліречний відступ трохи на один блок в цю сторону. Отак. І тут маємо продовжити цей самий прикол. Так, слухай, в мене є земля в інвентарі, є. Чудово. Тут треба закрити оцю цей отвір. По-перше, в цілях естетики, по-друге, в цілях зручності будівництва. По-третє, в цілях е, того, що мені буде не так страшно, що звідси хтось вилізе. Добре. Окей. Тут тоді робимо отакий кутик. Е2. Потім по суті. Отак, отак. Отак. Отак отак. І отак. Чудово. Окей, летс go. Тут тоді ставимо вікна. Е е я не знаю, до речі, як я, Чи встигну я. Зараз всередині зробити декор, ну це, це потім я буду дивитися, розбиратися. Того що, ну, поставити каркас, це поставити каркас, але ж всередині, ще треба жити в ньому по-нормальному в цьому будинку. А то вже таке, то вже може бути по-всякому. Давай тепер тут ось так. Ще вовна. Ну, вовна мені вистачить в будь-якому випадку, там трохи ще підстрижу овець, коли треба буде. А от колода реально стрмна штука. Так. Далі тут. Один, два, три. Має бути вовни і отак. Того що тут прямо з цього боку мають бути сходи, по суті. І тут мені вікно не треба. Тут сходи будуть підійматися. Чікс, чікс, чікс. Ну окей, так, тому і бути, давай приберу відразу зайва. Моєю ненависною. Моїм ненависним інструментом номер 1 в світі, ну але але. Але копати чимось треба. Так. Тут за куточком. І отут також будуть сходи. Ну, але до цього можна буде пізніше вже повернутися. Поки що не це головне. Поки що головне е, собі отут звільнити для того, щоб бачити краще, де треба забудовуватися, а де не треба забудовуватися. Так. Що там по сонцю? Сонце, сонце вже зараз зайде. Оце, оце не прикольно. Дні, такі короткі, Бляха, як в житті. Хотів пограти в Майн. А тупо, бляха, згадуєш про, про швидкоплинність твого буття. Та ну його нафіг, такий Майнкрафт, задовбало. Так, добренько. Тут зверху можна ставити. А, і отут, по суті, вже має закінчуватися цей прикол. Ну, тут, очевидно, розкопати. Для того, щоб, ну, щоб вікна нормально виглядали, щоб воно не було так, як ніби це вже відразу підвальне приміщення. Я підвальне приміщення, мабуть, десь потім буду вже робити. Поки що ну, наплюю на це все. Ой, ну добре, так, вже темніє, але я ще оцей апендицит зріжу. Поки ще зовсім не темно. Я ще встигну його прибрати. От підго... ну, підготовку то я робив, але, але до кінця не підготувався. Я не вчив, але я читав. Так, це вже тричі стемніло. Коли тричі блимає світло, це можна йти спати. Тоді мене вже відразу пустить. В ліжечко лі... лі... дивитися е... ці солодкі сни. Ел'є. Yeah. Добре. Very good. Дивимося відразу довкола, щоб не було кріпайликів. Ну, диви, вимальовується. Скажи. Скажи, що вимальовується. Це буде дуже добре. Буде дуже добре. Так, і поки ми тоді тут знизу ходимо там щось мутим, думаємо. Давай я відразу зроблю собі а, а, сходи. Дай сходи мені, будь ласка. Е е пес, декий ти хочеш? Ну хотів. Ні, він схавав, йому, ну, йому прикольно. Він від такого не приручиться, але схавати він схавав. Окей. Так, і тут треба робити тоді отакий завитончик, заприкольчик. Але в мене, я так бачу, немає навіть сокири. Ну, я зламав сокиру, поки бігав добував дерево. Давай оце скину. Тут мені здається, треба проставити з вовни тієї самої. Далі отак зробити. А тут уже поставити з дубу. Тобто з дубової колоди. Ну, Мабуть, слово з дубу не потребує уточнення, що це ще й з дубової колоди. Так, треба побігти за дубом. по дуб це і мається на увазі дубова колода. А це вже коли дубові дошки, дубові сходи, це вже потребує уточнення. Давай скину всякі дрібнички непотрібні, окей. ні ні бо те, що вимальовується, це факт. Те, що вимальовується, це воно ну, воно прямо конкретно. Треба доставити того, що, щоб воно не виглядало по, -по крейзі, по фейковому. Отак. Чудово. І тут, мабуть, мені взагалі не треба ніяке вікно. Ні, Хоча ні-ні-ні, тут іще треба. Тут іще треба. Тут тоді отак. І бам-бам-бам. І бам-бам-бам-бам. Ну, перший поверх можна казати, майже усьо. Де там двері мої. Майже, ну, майже це не повністю. Це лише так, нібочки. Тут тоді можна продовжити оці сходи, які я ставлю. А де вони? Я їх скину. Не, не скину, отут вони. Два, тоді отак. Там двері одинарні, а в мене сходи под, ну, подвійні, парне число. Тому треба зараз якусь таку, е, трохи, може, не зовсім правильну штучку зробити. Але воно ж мусить зійтись, правда тому, тому подвійні сходи мають перейти в потрійні. Скажи. Так. Так, так, так. Так, так, так. І. О тут будемо мати два блоки отакого зазорчика. Кайф? Кайф. Ні, чекай, це зайве було. Отак. Ой, бляха-муха, Я вже відчуваю, що кріпери хочуть мені це підірвати, тому що це дуже гарно все виглядає, знаєш. Кріпер лише чекає, щоб я щось гарне зробив і прийде, бляхи. Ну він на те і кріпі, і кріпер. Щоб прийти мені зіпсувати настрій. Так, поки що ось так. Далі, далі, мені потрібно. Це мені 100% одного цього м -м, стаку не вистачить. буде треба взяти ще стак, зробити такий обідочок зверху. Давай я візьму вже відразу все. Оце заберу, оце заберу, це заберу, це заберу, це заберу, це заберу, заберу. Добре. Ем, тут зверху ще треба проставити обідок з тих самих колод, і потім зверху ще один. Ну зараз побачиш. Там воно як буде підійматися на другий поверх, має відбутися розширення. Отут хтось міг зауважити, що що за асиметрія, типу, ну але це пофіг. Що тут оце є кут. Зайвий, ще один, ще один блок, а там немає. Ну, але це, я ж кажу, це пофіг. Це немає такого великого значення, як ви собі повигадували в голові. Тому все нормально. Так, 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 так. Не, слухай, колоди йдуть як Як скажень, якщо чесно, закінчуються. Але це буде, по суті, дуже-дуже така базова історія, дуже така конкретно майнкрафтовська тема. Добре. Добре, це добре. Це є. Ну, конкретно, Майнкрафту, я маю на увазі така ну, по лору, що Майнкрафту підходить. По По настрою. Ну, по, по, як в машині мах, старих добрих робили. Оце такий якийсь буде будиночок. Тут треба поставити е, оцей прикулямбудик. На вісик, таку стріжку. Чекаю, щось неправильно. Отут неправильно. Тепер добре. Е, Наче так. І отут також зробимо такий навісик. Стріху. Попід стріху. Най, не буду цю співати пісню, бо Ютуб мене заблочить. Він не знає. Ну, Ютуб не, ша... не шарить такий прикол. Може і шарить, але він їх не одобряє. Окей. Так, тепер тут маємо йти на розширення. Отак отак. Один, два, три. Три. Це четвертий блок. Цей тоді можна прибрати. І тут. Раз, два, три, чотири. Тоді з цього боку так само. Один, два, три, чотири. Добре. І тут завертаємо. Тобто, отакий обідочок має бути ще один довкола всього будинку, по суті. Тут ось так. Зайве можна забрати. І тут ось так. І зайве також можна забрати. Бляха, впав собака. Прикинь. Так. Окей, ну і кажу ж, обводимо ось так довкола всього будинку. Я, е, знаєш, щось зауважив, якщо чесно. Чи це мені так ніколи не траплялося? Що в сучасних. Якихось летсплеях, чи відео по Майнкрафту, чи що би там не було, дуже мало хто показує. Будів... Ні, реально мало хто показує таке якесь монотонне будівництво. Це завжди вважається, типу, супер чимось нудним, дуже нудним процесом. Який, ну, трохи, трохи, типу, ну, не комельфо е, Показувати щось таке. Щоб від нього якось треба позбавитися. Але ж це така суто сугубо супер Майнкрафтовська тема. Ну, будувати що. Placing Blocks and Sheets ну а як? Так, так, так. І отак. Добре. Добре, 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 чудово. Тут тепер можна оцю передню частину якось краще вже почати підіймати, оздоблювати. По суті, от так, Три. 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 Е, ну, тут також має бути, очевидно. О, так, бляха, я вже відчуваю. Ой, та ну нафік, мені нічого не вистачить та пішло воно все в дупу, бляха, з цим будівництвом. Реально мені тупо не вистачить моїх приколів. Ай ай. Окей. Давай тепер отак. Отак. І зверху тоді вовне. Ну, хоча б вовни вистачить, це я можу зі 100% впевненістю сказати. Так. Так. Так, так. Угу. Mm -hmm. Тут у мене буде ліжко. У мене тут буде ліжечко. Я тут буду спати в цьому закутку. О, це так буде круто і класно, це ну його нафік. Ага. ага, ага, Так, тут ось так можна вже відразу зробити. то мені тут, тут в майбутньому ця штучка і знадобиться. Навіть отак можна буде зробити. Окей. Тоді тут стрибаємо вниз, дивимося, де в нас центр. А от тут у нас центр, тут треба підняти так само на три блоки наверх. І два вікна тут також зробити. Зверху, по тому самому принципу, вовна. І отак. Далі тут продовжуємо продовжувати. А ось на цьому куточку, тут фактично, зверху, на кожному кутку, тут вже мають бути ем, звичайні дошки. Ну, по суті. Три. Ц... От з цього боку сюди, тут де мені дуже подобається оце місце. Та ти, ти дивися, це що? Це далекі землі в Майнкрафті в 24-му році, та ну його нафіг. Тут має бути балкон, щоб я завжди міг подивитися на, ну, на цю неймовірну красу генерації. Ем, тут тоді залишаємо до балкончика, повернемося трохи згодом. О, так, бляха, темніє. Оце не весело. <реш> Нє, ні ні, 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 це не прикольно, коли темніє, не люблю, не люблю. Так сказав, знаєш, ніби хтось любить, коли темніє. Ніби ніби таке було хоча б раз в історії людства, що стемніло і хтось. А, ні, ну коли треба фармити мобів, то може хтось і радіє. Окей. Забираю свої слова назад, ідемо спати швидко, оперативно. Дивися. Ну дивися, та ну і нафік, це монстр серед будинків. Біст. Це тупо біст. Тупо number 1. The greatest of all time. Ну, а це ще, це ще тільки він будується. Потім дах буде туди-сюди. Та де? Це реально буде дуже прикольно. Лише в мене не вистачає колод. Це ще десь стака. Ой, я не знаю. Стака 2, мабуть, треба буде чи 3. Фе. Ні, реально фе. Окей. Отак тут має бути. А тут має бути отак. Ну і з цього боку так само виходить. Угу. І з цієї сторони має бути сейф спейс. Дуже важливо, як на мене. Не знаю, може це я один такий crazy frog, Але мені дуже важливо, щоб в будинку хоча б десь була стіна без вікон. Це прямо. Ну, коли будинок весь проглядається вікнами, то воно дуже небезпечно якось. Я не знаю, якось затишок зникає. Коли всюди вікна, то зникає затишок. Так, чекай. 1, 2, 3, 4. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. М -м -м -м. Ось так. І ось так. Супер круто. У мене ще є. Ну, в мене ще півтора стаку. Там точно треба буде більше, Ну, хоча. Ні, ну добре, надіємося на краще. <сум> а, тому нафік. Добре, добре, всередині, по, тупо порожняк поки що, але нічого не поробиш. Але вже прикольно. Ні, ні ні, я вже можу сказати, що це вже досить класно виглядає, досить непогано, досить класно, досить круто, досить прикольно. Так. At this point, знаєш, що мені треба робити? Я можу проставити якраз те, про що я досить сильно боюся. Щоб дідо буде вистачати блоків. Дах, оцей вже самий дах, він буде двохскатним, таким трикутничком, але він також буде на один блок. Ну він має на один блок виступати. Типу він має бути ось таким. Я вже думаю, можу це поставити. І вже відразу можу зрозуміти, ну наскільки мені буде не вистачати. Чого і наскільки мені буде не вистачати? Так, тут маємо закінчити. По суті, тут можна продовжити, того, що, ну, того, що воно всередині, мабуть, залишиться оце як елемент дизайну, а може і ні. Ну, будемо бачити одним словом. Так, тут ось так має бути. Чудово. І з протилежного боку точнісінько, така сама має бути історія. Угу. так. Добре. Дійшов до рівня сусіднього краю. І тепер сюди доставляємо до самого кінця. Ще треба. Е ні, треба, треба, треба. Тут я на один блок, бачиш, промахнувся. Хоча тут же буде оцей балкон. Треба думати. Я так не люблю. А ні, все правильно. Все правильно, тому що е, тут уже буде. Блок даху. Дах має бути з каменю. О, я камінь не переплавив. От що я не зробив. Я не переплавив собі камінь в нормальній, потужній кількості. Ну, добре, я просто проставляю тоді оцей каркас е, е, е який тут має стояти. А далі, виходить, біжу за каменюками. Тут я покидаю і йду дорубувати собі дерево. Тут ось так має бути. Тобто, ця штучка має підійматись наверх. Далі, отак. Долі, так, долі. Тут, по суті, я можу стрибнути для того, щоб це зрубати. Впало на землю. Та ти дістало. Ти не можеш до мене притягнутися. Майнкрафт лоджік. Майнкрафт лоджік. Так. Бам, бам. Добре. Це зробую. Хоча ні. Хоча. А ні, все правильно, все правильно, все правильно здається, начебто. Тут далі мало би бути ось так. А тут ось так. Правильно, з усіх боків. Здається, так. Здається... Ну, типу, під правильною маю на увазі, що симетрично я все зробив. А може, і не симетрично, слухай. Давай я. Ау, зістрибну дуже сильно боляче. І перегляну оцю свою дурницю. Чи воно в мене правильно виходить. Тут прибрати. О. А... Мені здається, я трохи поїхав. А, ні, нормально, воно, воно просто тут заокруглений, такий цей куточок вийшов. Що я недобре зробив? Оцей блок я недобре. Приб... Ну, тобто, забув його прибрати. Там зверху, по суті, в мене має залишитися парна кількість блоків. Це означає, що я десь щось поставив не так, як, як треба. Хе. А? А. Окей, ну, можна, в принципі, на це забити. На... Невеличкий проміжок часу. І попроставляти тут. Попроставляти тут отакий от прикол. Саме внутрішню частину цього даху. Ну, тому що ці опори вони мають по суті виступати назовні. Не виступати, як в церкву. Опори в церкву не виступають. Надіюся, Надіюся зрозуміло. Так. Так, тут. Дивися. Один, два, три, 4, 5. Тут мало бути 4. А як я а, де я? а де я промахнувся? Невже я вийшов десь зайвий блок один? Дивно, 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 дивно. Не мало такого бути. Ну окей. А ну і пофіг, як то кажуть. <хи> давай. Давай я вже оцей прикольчик собі почну робити. Тут тоді можна відразу відразу, щоб було легше цю направляючу собі проставити, щоб за допомогою неї підійматися і спускатися, коли треба буде. Так, тут має бути знову ж таки підйом наверх. Тоді давай, отак. Отак. Тут оця штучка має бути порожня, і звідси має підніматися така балочка наверх. Правильно чи ні? Правильно. Ну, ось так воно мало бути з того боку. Хоча, по суті, це буде закрито, але ну, в якості, в якості розуміння, думаю, ну, тому що над оцим таким. Оцієї передню частини будинку над цим балконом також має бути дашок. І оцієї балки там взагалі не буде, бо це буде закрито. Але. Ну, заради того, щоб зрозуміти, що я з того боку зробив неправильно, я думаю, що мені обов'язково е проставляти тепер отакі тємки. Отакі приколям були. Добре. Тут тоді по тому самому принципу. Так. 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 Отак. І тут виходить такий прикончик, треба робити. Оу! Оу! реально що Оу. Бо щось дуже, дуже рівно виходить. Але, знаєш, ну, типу, можна потім в будь-якому випадку. Ну, це в Майнкрафт, можна сказати, ай та і пофіг. Ну і пішло воно все нафік. Це завжди можна сказати, так, камон. Угу. Один, два, три, 4, 5. П'ять вийшло! А чого воно? Мало бути, воно мало бути не. Ні, воно мало бути парна кількість. Може, я тоді і не провтикав нічого, може воно так і мало бути? Може я все правильно зробив? Ай, ну, та-ні-я та, ні, ні, ні. Е, не хочу паритися, мені пофіг. М мені пофіг, Тоді зробимо тут ось так. Раз, два, три. Ось так. І ось так. І, типу, на цьому ця штучка тоді закриється. І тут, тоді, має бути ось така пер перекриваюча приколюха. Це тоді також повністю закриваємо. Ой, та ну ні! та не темніє. Чекай, це я зайво вже ставлю від, від того, щоб вже почало темнішити. Дивися, мені щось навіть якось, і плюс-мінус, і здається, і вистачає всього. О! Це неймовірно, насправді. Але здається, що так. Ну, е, типу, хіба трошечки треба буде ще пофармити колод? Mm? Mm? Ой, бляха, муха та це буде найкращий будиночок на світі. Чекай, Давай я приляжу поспати. Я ж кайфово, як воно виходить. Я його, в принципі, вже розпланував, продумав. Тудим-сюдим. Давай я тоді закину відразу собі. Щоб плавилося. О, відразу поїм. Закину, щоб плавився кругляк, Того, що дах має бути з каменю. Тут у мене є ще. Тут давай я докину ще. Добре, хай камінь плавиться. Кругляк звичайний камінець. А я тоді іду продовжувати добудовувати. Так, що в мене по. Дерево. Є ще! О, ой! О, бро, мені вистачить, чи що? Це щось схоже на те, що мені вистачить зараз. Ніхто в нього не вірив, а йому взяло і вистачило, а всі казали, що ні. Він взяв і <узеві> зробив. Це нормальна штучка тоді. Мені здається, я знаю, де я помилився. Я помилився прямо тут, -м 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 Того, що цей дах він мав, ...він мав... не мав виходити за межі. Та він не мав виходити за межі стіни. Тобто, от, отут, я, отут я зайвого поставив. Та, по факту. Це треба буде зараз поправити з одного і з іншого боку. Ну, але ну, а, а як би? Знаєш, хто не помиляється, я тобі скажу. Не помиляється той, хто правильно, хто нічого не робить. А ми робимо. І, ну, непогано, так. то Ми сидимо валим конкретно між іншим. Тому те, що ми трохи помилилися, в цьому немає нічого страшного. Так. Отут тут би мені. О, так. Раз, два Три. Чудово. Далі, так. Ну, це насправді не те, щоби. Я... Багато треба переробляти, я лише трошечки тут почав. Ну та і дах мав зійтися в парній кількості. Тому я ще знаєш я запереймався. Як це так він зійшовся в гострячок, коли в моєму плані він був не гострячком? Що за, що за дурня, що за історія? Угу. Ну і тепер за рахунок того, що ми його пересунули, тут треба зробити отак. От Ні-ні-ні, дивись, небагато навіть роботи. Я швидко це зробив. Саме ну, з, з дахом це швидко вийшло. І з сусіднього боку тоді виходить так само треба зробити. Так. Ходи. Ходи. Ну, по колодах насправді я здивований. Я просто щиро був переконаний. Та ну його нафіг! Не роби так. А, Артур, будь ласка, не роби так більше. Я був щиро переконаний, що мені не вистачить. От Отак. Було би добре зараз оці підпорки, під, під штучки. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але я думаю, що ти мене, ти мене зрозумів, вловив е, хід моїх думок, що ті, що робляться з бамбуку. ну, З ними реально зручно отакі всякі штучки доробляти. Але е, маємо тоді виходить пюр, бета Minecraft experience. За що боровся на те і на боровся? Я, ні, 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 ні. це не той випадок. Не треба. Не треба, не треба. Так, отут має бути е скло. І виходить, тоді оцю штучку маю, маю я поставити на один блок нижче. О. Ну так, дякую, Майнкрафт. Я якраз трохи. Ну, мені стало сумно, що треба переробляти. Спасибі, що вимкнув мені музичку. О, як гарно. Кайф. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Pure Minecraft experience, на нагадую. Я забув там зверху поставити скло. Тут має бути скло. Ну, зараз повернуся поставлю. Чекай мені через сусідній бік легше буде. Так. Ось тут воно має стояти. Так, так, так. Нє, це нормальна історія. Тут фактично. Це що мені треба? Мені треба тільки перекрити дах каменем. Ау! Дуже ау! ні нє, це The Best, це топ номер 1. Це топ the, the greatest. Звісно, мені камінь ще весь не переплавився. Ну, а що я розмріявся настільки жорстко. Так, мрійник, мрійник та гедзо. Давай сюди. Так, надія помирає останньою, нічого не хочу знати. Мріяти це чудово і всім бажаю, так би мовити. Хі -хі -хі. Та не забувайте, десь собі помріяти перед сном. Так, спідйом. Ще. Я міг по-інакшому це зробити, але пофіг. Я дуже пофіг, коли піднявся, то та що вже? <свісно> так, от так, Воно має бути. Далі воно має виступати на один блок. Далі тут так. По суті, оце треба забрати. Так, тут має стояти. А... Чекай, там вона має стояти, чи ні? Колода. Ні, вона не там має бути, до речі. А Ще під. Під самим дахом має стояти отака приколюха. Ну і тут, відповідно, теж. Так, тут теж вона має бути. Значить, і тут, і, значить, і тут. Добре. Так. Так, так, так. Бам-бам-бам. Ем. Бам. Ну, оця балка хай вона сюди. Ну, так, тому і буде, хай вона сюди заходить. А отут, мабуть, треба все ж таки додати її. Ну, логічно, правда, якщо оця заходить трохи в дах, то і ця має заходити трохи в дах. Ну. Ну а як? <хи> як ти хотів? Добренько, і тепер звідси можна шурувати, проставляючи уже повноцінно дах. М -м -м. Ой, як все сходиться гарно. <хи> так, отут такий трохи буде куций прикольчик, я це вже відчуваю на, на, тому, на тому куті, але від цього нікуди не дійтесь. Воно, ну воно так, воно лише так і буде. Цей куцей прикольчик залишиться. Ми його хіба що потім десь в майбутньому якось трохи задекоруємо. І є. Yeah. Добре, це виходить на теперішній момент. Я поставив все, що міг, по... по каменю. Давай я відійду, подивлюся, як воно виглядає з боку вже. О ні, ну приберу, знаєш, оці приколи, щоб воно мені не заважало моєму виду. <гум> так. Чекай, трохи піднятись щоб можна було дістати оцей блок. Та не забути потім в майбутньому на даху, коли його проставлю, то кинути і смолоскипи. Що ну Це дуже важливий момент, щоб мені на голову ніхто не стрибнув. А вони люблять. А їм тільки дай можливість вони стрибнуть. <гум> так. Якщо чесно, я так знаєш, я так погано відгукуюсь про кріпів, але я їх. Я їх люблю. Так, надіюся, це буде не він. Я їх люблю, якщо чесно, без кріпера рахує, Майнкрафту немає. Якщо немає кріпа, то це зовсім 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 інша гра, причому, причому конкретно інша гра, та. Не дарма ж він на логотипі Майнкрафту зображений, правда? Кріперчик то наш. Сріперчик. Ек, ще трошечки. Окей, забираємо. І я відходжу назад, щоб подивитися, як воно виглядає. Ні, воно буде бомбово! Воно буде просто the greatest of all time. Я тобі це вже відразу кажу. Давай я десь тут залізу наверх. Можна. Та ти що Та де? Та ти що? Що він наробив? Та ну нафіг. Ні, це дуже класно. Добренько, а на цьому я закінчу. Е в наступній серії будемо перекривати дахи робити інтер'єр. Все, біля мікрофону був Геть. Бувайте.